Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича пройшло святкування Дня Конституції України та випускного одночасно. Свято розпочалося з вручення дипломів та грамот за успіхи в навчанні та спорті. Мігович Мирослав Васильович. Лакатош Антоніна Васильівна. Після вручення дипломів випускників благословили в добру путь. На честь Дня Конституції України з піснею «Ой, у лузі червона калина» виступили діти-переселенці, що проживають на території гуртожитку аграрного ліцею. Ухилилася, що ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Привітати цьогорічних випускників та висловити щирі побажання прийшов Олександр Переста, випускник закладу. Так давно навчався, що вже й не пам'ятаю, правда. Ну, саме інтересне, що дуже приємно мені сюди приходити, коли мене запрошують як випускника. Випускникам побажаю, саме головне, щоб вони себе знайшли в житті і всі здобуті знання у нашому училищі. Пригодилися їм в житті теж саме. Батьки випускників задоволені та радіють, що їх вже такі дорослі діти закінчили саме цей навчальний заклад. Я дуже задоволена іменно цим місцем, де ми вчилися, дістали життєвий опит, дуже багато чого якби для будущого здобули, дякуючи вихователям, дякуючи Василю Васильовичу, іскренне дякую за все, що зробили, постаралися для наших дітей. Рекомендую всім. Директор аграрного ліцею Василь Ковбаско висловив велику гордість за цьогорічних випускників. В цьому році ми випустили 205 кваліфікованих робітників. Ми завжди задоволені успіхами і досягненням наших випускників. Сюди, де працюють наші випускники, вони є прикладом професіоналізму і патріотизму. Також пан Василь поділився подробицями прийому до ліцею нових учнів у 2022 році та розповів про умови вступної кампанії цьогоріч. У зв'язку з військовим станом план прийому збільшено на 30 учнів. Це для того, щоб могли навчатися у нашому закладі учні, які бажають із тих областей, де проходять бойові дії. Наостанок очільник закладу висловив щирі побажання для батьків та учнів і запросив випускників шкіл до їх ліцею. Хочеться побажати всім нам перемоги у війні з російським агресором, а випускникам шкіл хочу запросити на навчання у наш ліцей і сказати, що наш колектив педагогічний, матеріальна база завжди готові і чекаємо на них. Святкування випускного та Дня Конституції України пройшло вдало. Урочисті церемонії супроводжувалися під державний гімн та українські пісні. Батьки та діти залишилися задоволені заходом.